У світі за весь час пандемії на ковід занедужало 396 мільйонів людей. Померли майже 6 мільйонів. Рекордні цифри фіксують у Росії. Напередодні там виявили понад 180 тисяч нових випадків хвороби. Попри це, суворіших обмежувальних заходів запроваджувати не будуть, а навпаки, пом'якшують правила самоізоляції. Тим часом у столиці Канади надзвичайний стан. Однак не через стрімке поширення ковіду, а через масштабну акцію антивакцинаторів. Чого хочуть протестувальники, знає Леся Красун. Сирени швидкої допомоги жителі російського містечка Борща в Нижньогородській області чують регулярно. Місто, як і країну загалом, накрила п'ята хвиля коронавірусу. Омікрон, хай і легший за дельту, шириться небаченими темпами та кладе людей до реанімацій. Коронавірусна інфекція, ви знаєте, там омікрон протікає легше. Но, тем не менее, в стационар люди продолжают поступать, и тяжелые пациенты остаются. Реанимация заполнена всегда, и надо отметить, что вот на данный момент реанимация заполнена пациентами, которые 100% являются невакцинированными. Кількість заражень у Росії стрімко зростає від середини січня. Щодня фіксують новий коронавірусний рекорд – 50 тисяч, 100 тисяч та, зрештою, 180 тисяч хворих на добу. Такого не було навіть за найгірших часів, коли людей косила дельта. Практично в 6 разів виросло кількість визовів на дом. Примерно стільки ж у нас увеличилося кількість дзвінків і кількість посещень в поліклініку. Попри моторошні цифри, посилювати карантин у Росії не планують. Навпаки, в країні скасували обов'язкову двотижневу ізоляцію для осіб, які контактували із інфікованими. Пацієнтів, які лікувалися від ковіду понад тиждень, виписуючи, не зобов'язують робити повторний тест. А з переліку необхідних засобів особистого захисту виключили одноразові рукавички. Часом у канадській Отаві запровадили надзвичайний стан. Однак не через коронавірус, а через протести антивакцинаторів. Мітингарі з усієї країни просто паралізували місто. Їх уже більше, ніж поліції, що охороняє столицю. І схоже, що на вулицях вони будуть довго. Із собою принесли мобільні вбиральні, сауни та навіть надувні батути для дітей. Канадський конвой свободи, марш на столицю, почали далекобійники 10 днів тому. Водії ваговозів обурилися через нові правила перетину кордону для невакцинованих. Після повернення із робочої поїздки тим, хто не щепився, потрібно на 2 тижні піти на карантин. А це означає випасти із робочого графіка та втратити гроші. Під жовтими парасольками вийшли на вулиці протестувальники в Нідерландах. Люди твердять, що втомилися від постійних обмежень і хочуть повернутися до старого, до карантинного життя. Обіцяють виходити на вулиці, аж доки влада не почує їхніх вимог. Правила, за якими нас примушують жити, обмежують нашу волю. Те, що ми маємо зараз, не свобода. Послаблюють обмеження у Австралії. На зеленому континенті відкрили кордони для вакцинованих туристів. Країна була закритою від світу 2 роки. Карантин по-австралійському був серед найсуворіших у світі. Леся Красун, програма «Вікна», СТБ.